Слава Ісусу Христу, дорогі наші браті і сестри, парафіяни. Ми спеціально хочемо маленький сюжетик зробити іменно сьогоднішнього дня. Є таких, відомо для вас, може більше сьогоднішній день асоціюється зі святом греко-католицьким чи православним Спаса, тобто Преображення Господнього. Друга річ, наш єпископ київський, ординарій, отець-єпископ Владика Кривіцький Віталій має день народження. Але чому ми сьогодні тут? Ви бачите за нами цей пейзаж, гарна природа, дерева, але бачите теж хрест, цвинтар. Хочемо нашим парафіянам пригадати про те, що сьогоднішній день це є дуже такий значний і, напевно, Бог спеціально його так вибрав. Преображення – це не тільки, що ми міняємось, але теж земне життя міняється на вічне. Ми є біля гробу нашої парафіянки, пані Людмили Петрівни Шестопал, і всі люди, які були на початках нашої парафії, тому теж є пані Гелінка тут з нами, знають, що Боже благословення йде завжди в праці з людьми. І в праці з людьми, очевидно, всі, хто має якусь владу на цьому світі, в місті, хто відповідає за землю, за документи, хто відповідає, наприклад, в духовній частині, єпископи, священники за парафії, всі причиняються до того, щоб зародилась така парафія. І колись не було парафії в Броварах, була це доїзна якби точка, філіал капуцинських священників з бульвара Перова в Києві, з лівого берега, а по Божій благодаті, через ревність наших християн, католиків, також окремих людей, і так само нашої пані Людмили, яка на той час працювала в мерії, ми сьогодні маємо прекрасну парафію, каплицю і будову костьолу. Тому я би хотів запитати нашу пані Гелінку 2-3 слова якісь таких пам'ятних про нашу пані Людмилу, тому що є багато людей вже молодих, які прийшли недавно в церкву і які, очевидно, вже цієї історії не знають не зі своєї вини, а для того, що вже так прийшли в тоді, коли майже все готове було. Тому для наших поколінь, для дітей і внуків, 2 слова про нашу пані Людочку і про початки нашої парафії, якщо можете. З пані Людмилою я познайомилася, як в нас починалося вже будівництво каплички. І тоді сказали, що цей участок був належав греко-католикам. І так, як вони сказали, що тут воно немає домов, що вони серед поля, вони відмовилися. І Людмила Петровна цьому якби супутствувала, щоб цю територію було виділено під Римо-католицький храм. І так оце відбулося, цю нам територію виділили. І у нас знайшовся там теж спонсор, який нам швидко побудував цю капличку на той час. І будівництво почало тоді проходити. І я знаю те, що коли ми поїхали на кладбище, були проводи, і Людмила Петровна таке сказала до нашого отця Романа Лаби, що треба швидко будувати цей храм. І чим побистріше, щоб я там ще вам могла чимось допомогти. Ну, ми не знали, що Людмила Петровна хворіла, звісно. А звідки ви познайомилися? Вона була парафіянка? Вона була наша парафіянка, вона приходила. І як вона приходила на парафію, бувало так, що я сиджу, біля мене якесь місце було завжди вільне. Я завжди її запрошувала, щоб вона біля мене сіла. І так вона сідала, потім ми вийшли після служби, вона мене запитала, куди я йду і де я живу. Я сказала, що я живу на Грушевського. Вона сказала, я там теж, ми вас заберемо, підвеземо додому. І так я оце буквально дуже з нею такий ближче познайомилась. Да, я ближче познайомилась, але це був дуже такий короткий період. А які роки, так, більш-менш, коли це було бути років десь, в тому? Десь у 2006 році. 2006 рік. А може навіть... Ні, ми пішли в садочок оце. Це якраз було перед... зовсім мало часу. Це було навесні, були проводи. Це може був навіть 2008 рік. Я тоді з нею під'їжджала додому. Вона сказала, що вона мені допоможе, це якби по поводу садочка. І отак ми з нею якби, вже Сережу я відвела в садочок, вже тоді сказала, що така Людмила Петровна дуже хвора. В неї день народження сказала, що вони ходили її вітали, а так уже відмовили, що вона... Оце із того часу я її пам'ятаю. Царство її небесне була така добра, милосердна і така людина, м'яка серцем і добра душею і тілом. Хай Бог дає їй там прощення гріхів, дає їй царство небесне, щоб Господь Бог її обіймав, обійме нашу дорогу сестру Людочку.
Так, і так коротенько ще з історії скажемо, що день народження пані Людочки нашої – це 18 липня, а якраз через місяць і один день, тобто 19 серпня, є річниця смерті. Якщо хтось буде пам'ятати, може собі записати, просимо про молитву за пані Люду, а в її лиці теж хочемо просити за тих всіх людей, які допомагали і зараз допомагають парафії, а тим більше, як пані Геленка сказала, що теж допомагали в будівництві, так? Теж була сім'я, якщо, може, пам'ятаєте, хто це будували. Це Куровський. Куровська, родина Куровських, так, напевно, до нас ходив тато, знають. Тато ходив в Куровську цього, а він робив міськбуді, оце був цим начальником цього міськбуда. І так, як сказали, що немає цієї каплички, цього вже Куровського Івана Йосиповича, батька, вже мама померла, і мама, як уже тоді була в така тяжко хвора, вона просила цього сина, щоб він допоміг нам щось побудувати. Ми були, оце нас було тут побудовано, ось на Київській, 200, ну була така малесенька, ну так як сказали, що там нема машинам, як подіхати, нема де... Ну і місце буде. Було мало, да. Так? І тоді нам, може, цей Іван уже Йосипович Куровський, оце він нам за місяць побудував цю капличку. Якраз у нас тоді був настоятелем отець Гжевш. І отець Роман Лаба теж були вони вдвоєм там. Це було так, звісно, все швидко. І так вже на Рождество ми вже празднували це Рождество вже в новій капличці нашій. Да. Це я все добре так знаю і все це пам'ятаю. А ще таке одне речення, пані Геленко. Якщо починалася парафія, очевидно, священники приїжджали з Києва і десь мусили правити, поки вони дійшли до того моменту, що зараз є каплиця вже на Симона Петлюри, так? Але де раніше правили службу Божу? Я, якби, отче, їздила в Київ, оце на Пірова я була, так. І святого Ніколая їздила в костюл. А потім мені брат каже, Геля, ти не їздив вже, типу, в Київ, у вас там на Київській 200... такий вагончик, і маленька була капличка. І до нас будуть приїжджати з Пірова і там проводити службу. І ми вже сказали, ходили туди на Пірова. Да, так, брат мені передав. Так. І ми вже тут, оце біля мене там Київська, 200. Це, коротше говоря, капличка була невеличка. Але ми там її теж довго не були, отче, тому що, та я ж кажу, як виділили цей участок, і треба було дійсно, щоб ніхто не забрав. Ну, і чув, Людмила Петровна так казала, що давайте побистріше це. Ну так, бо то відомо, застроюється місто і велике. І так ж територію нам виділили, що тоді на той час. Дякувати Богу. Да, дякувати Богу, що в нас ото ікону вона привезла з Польщі, як уже мав. А ще є ікона велика, так, вона зараз чекає на костюл великий. Була в каплиці довгий час, зараз є в монастирі. Так, Ісусе уповає на тебе. Власне, ікона з явління Ісуса Милосердного для святої сестри Фаустини Ковальської. Тобто сьогодні розповсюджена є молитва коронки до Божого Милосердя, і пані Людмила, наша Людмила Петрівна, напевно, настільки розуміла цю молитву, що хотіла іменно такий образ, таку ікону подарувати нашій парафії. Тому хто цю ікону буде бачити, знайте, що це теж є така заслуга і вклад в нашу парафію. Так що, ну, дуже гарно дякую, не будемо вас довго затримувати. Хто буде мати якісь історії, буде знати щось більше про парафію, а тим більше треба сказати, що так офіційно вже в документах, по підписах наша парафія має офіційне право на існування. Це якраз 20 років. Зараз в серпні пані Броніслава Нова говорила, що, наскільки я пам'ятаю, це було 3 серпня підписано документи, і вже 20 років парафії, тобто можемо ще на 25-ліття, хто доживе, дай Боже нам, то збирати матеріали і зробимо теж таку історичну пам'ятку, тому що це потрібно, щоб діти, внуки знали, звідки ця парафія розпочалась і так далі. Так що, дякую, пані Геленко, вам, Бог заплець, вам, а ми ще очі, покажемо, тут якраз покажемо, так, тут є кладовище. Тут є наша пані Людочка. Ось ще стопа. Так що дякуємо і молимося. Вічне спочивання дарує їй Господи, а світло віковічне, нехай їй світить навіки вічні. Амінь. Так що, кохані парафіяні, робіть сюжети, то, що ви знаєте, давайте свідчення, можете з каплички, звідкись, там, де ви є, розповідати про історію, і хай добрий Бог